Свої ракети та дрони російські окупанти направили, зокрема, і на захід України. Руйнувань зазнали десятки будинків. У Львові ракета впала біля дитячого садка. Три вибухи, летіли ракети, бачили там спалахи деякі, так що, хто все бачив, і уламки летіли на нас. Дуже потужні там машини навіть підстрибували, можна так сказати. Там, де був дитячий майданчик, величезна вирва. У сусідніх будинках повилітали вікна. Жодного вікна в будинку немає цілого, ні на першому, ні на другому поверсі. Навіть де-не-де повиривало двері з цими. Прифронтові міста і села Сумщини, Харківщини, Донеччини, Запоріжжя, Дніпропетровщини під ударом щодня. Тактика тероризму – це тактика залякування, тому що жодних військових об'єктів, куди сьогодні потрапили ворожі ракети, ми не маємо. Для захисту від цілей тактики тероризму Україна вже має на озброєнні сучасні системи ППО від західних союзників. Зокрема, батареї «Айрі-Сті» з Німеччини, «Насамс» американсько-норвезького виробництва, французько-італійські «Сампті». Системи «Петріот» зі США захищають столицю. І вже не раз доводили свою спроможність збивати навіть надзвукові російські ракети типу «Кинджал». Втім, аби створити дійсно надійний купол над Україною, потрібен комплексний захист. Одна протиракета, яка запускається Петріотом, вона коштує 950 мільйонів доларів. Росіяни використовують декілька видів ураження. Крім крилатих ракет, вони використовують дрони, вони використовують балістику, вони використовують аеробалістичні ракети. Для ураження всіх цілей потрібні різні системи ППО. Немає на сьогодні універсальної системи, яка б могла б перехоплювати і кінжали, і калібри, і іранські шахеди. Всі вони летять на різних висотах, з різною швидкістю. Навколо Києва створено найпотужнішу систему ППО у світі, пишуть журналісти британського видання The Times, посилаючись на анонімного полковника Збройних сил України. І росіяни це теж уже зрозуміли. Останнім часом окупанти перестали, як раніше, битися головою об стіну, атакуючи столицю, та обрали інші цілі у менш захищених українських містах. А отже, Україні потрібно повітряний щит не лише над столицею. Кількість Петріотів і ріс, і Стамп-Те у нас дуже обмежена. Їх використовують виключно для прикриття певних стратегічних об'єктів. І тому росіяни шукають якусь таку вузьке місце, що вони можуть вразити. Після масованого ракетного удару по Україні в ніч проти вівторка у повітряних силах звітували. З 24 ракет до цілі долетіли 12. Зокрема, 4 надзвукові Х-22. Збити такі можна хіба що системами «Петріот», які в Україні є, але їх мало. Це ракети, які атакують вже по балістичній траєкторії. Ракети, бачите, програмує ворог так маршрути ракет, щоб заплутати протиповітряну оборону, вести нас в оману. Зрозуміло, що війна – це гра на хитрість, і ворог намагається всі такі методи використовувати. Україна перша по площі країна в Європі, і тому прикрити всю територію практично неможливо. Це питання реалізовувалось в Радянському Союзі, але навіть там прикрити повністю всі стратегічні об'єкти так і не змогли. Спочатку повномасштабного вторгнення Росія випустила по Україні сотні коштовних ракет, тисячі ударних дронів. Обхід санкцій вони налагодили власне виробництво цього смертоносного залізяча. Прикордоння окупанти обстрілюють дешевими боєприпасами, якого повно на їхніх складах іще з часів Радянського Союзу. Росіяни використовують більш дешеві, можна взагалі сказати, безкоштовні для них ракети С-300, зенітно-ракетних комплексів, які вражають цілі і використовуються для просто кошмарювання цивільного населення. У повітряних силах України стверджують, захистити небо від російських ракет і взагалі суттєво змінити хід війни на нашу користь допоможуть винищувачі F-16,
Втім, найближчим часом ми навряд чи їх отримаємо. На жаль, ми вже очевидно так, що не зможемо захистити Україну літаками F-16 протягом осені і зими цієї, тому що на цей літак були великі надії, дійсно, що дійсно він стане теж частиною протиповітряної оборони і зможе захистити від нас від ракетного та дронового тероризму. Для того, щоб випустити в повітря один літак F-16, потрібно 12 техніків по всім напрямкам, від радіолокаційної системи до системи озброєння. І якщо пілота можливо підготувати на якомусь тренажері, там не влізаючи в літак або зробивши 3-5 вилітів, там, ну, умовно, то техніка потрібно готувати тільки на літаку, тобто на якійсь основі. Захід готовий дати ці літаки хоч завтра, але буде від цього толк? Оце величезне питання. Але нам потрібно не завтра, а вже сьогодні. Потрібні сучасні літаки та системи ППО, бо ворог дедалі частіше проявляє свою підступність і атакує мирні міста. Михайло Мнелюк, Олексій Шматов. Подробиці телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.